Український ринок нафтопродуктів стає все більш залежним від різноманітних зовнішніх впливів, адже все частіше перевага віддається імпорту. Останні події із запровадженням Росією санкцій та проблемами на білоруських нафтових переробних заводах стали зайвим тому підтвердженням. Це питання ми обговоримо сьогодні з експертом Інституту енергетичних досліджень Юрієм Корольчуком. Вітаю вас. Вітаю вас, дякую. Отже, запровадження санкцій Росією, за підрахунками аналітиків, поширюється приблизно на 15% імпорту нафтопродуктів. Чи погоджуєтеся ви з цією цифрою? Ну, дійсно, треба розуміти, що, на жаль, залишається залежність України катастрофічна від імпортних нафтопродуктів. Це більше 80%. І з них 30% – це російські нафтопродукти, і 30% – це нафтопродукти з Білорусі, які також виробляються з російської нафти і фактично знаходяться під контролем російських компаній. І тому дійсно зміна отримання дозволів фактично в Росії для компаній, які постачають сюди нафтопродукти, вона може за собою потягнути вплив на ринок України. Що це означає? Це означає те, що якщо компанії з Росії, наприклад, будуть постачати більше нафтопродуктів в інші країни, наприклад, європейські, наприклад, Туреччина, наприклад, інші країни, то вони тоді, відповідно, менше будуть постачати в Україну цього палива. І в такому плані можна оцінювати, я би так назвав це, критичний імпорт. Те, що ви називаєте 15%, я би радше це назвав критичний імпорт. І я би більшу цифру все-таки назвав. Це 2 мільйони тонн нафтопродуктів з 10 мільйонів тонн, які ми споживаємо. Ми всього з 10 мільйонів тонн споживаємо. Це той обсяг, який ми просто не зможемо замінити в швидкому оперативному режимі. І це 2 мільйони тонн. Це великий обсяг, тому що приблизно для Росії це шкідливо. Росія в будь-якому випадку, дивіться, вони, якщо будуть менше постачати нафтопродуктів на ринок України і відповідно не знайдуть для себе інших ринків збуту, то вони безумовно постраждають, тому що це бізнес, вони отримують гроші за це. Тому ця політика, яку сьогодні запропонували в Росії, тобто змінити форму отримання дозволів, передати це від митниці фактично до Мінекономіки, вона означає наступне, що Росія буде шукати інші перспективніші ринки збуту своїх нафтопродуктів в світі. Чи то європейський регіон, чи азійський регіон. Україна відходить на другий, третій план. Тобто це більше ризиків створення для нас насправді. Тобто не можна сказати, що росіяни втратять прибутки і втратять кошти. Я думаю, що там також в компаніях, які приватні в основному, працюють серйозні економічні спеціалісти, які розраховують прибутки, в першу чергу, компанії, а не збитки. І для України от проблема дійсно, де нам знайти альтернативний варіант нафтопродуктів. Це і де саме? На жаль, досвід показує останніх років, з того, що ми почали, що насправді катастрофічна залежність вже спостерігається практично більше 10 років. Ми можемо тільки сподіватися на поставки з Білорусі, але це також фактично російський вплив. І друге, польський і литовський ринок, це Межикеський нафтопереробний завод і Орлен, які постачають нам нафтопродукти. Вони показали, в принципі, що не готові в значних масштабах заміщати російське паливо. По-перше, воно дорожче в Європі. Тобто це вже буде означати подорожчання ресурсу для споживачів. Як мінімум, якщо сьогодні, грубо кажучи, навіть взяти середню цифру диспалива, яке популярне в Україні, там 29 гривень, то якщо ми перейдемо, наприклад, абсолютно відмовимося від російського палива і будемо використовувати європейське паливо з тієї ж Литви чи Польщі, то це буде подорожчання як мінімум на 3 гривні, тобто на 10%. Це мінімальний показник. Чи готові споживачі платити за таку переорієнтацію – це питання, але тут питання найбільше. Чи готові нам Польща і Литва постачати ці обсяги? На даний момент такої співпраці немає, тому що вони розуміють також, що ринок України, він якби вже орієнтований більше на отримання дешевого ресурсу. Тому я думаю, що на даному етапі співпраця буде продовжуватись. Ми з увазі між російськими компаніями, які постачають, і українськими. Навіть ситуація з Білорусією продемонструвала, що там припинення нафтопродуктів у зв'язку з виявленням технічної проблеми неякісної нафти в нафтопроводі Тружби, то це буквально протривало декілька днів і вже відновилися поставки, тобто все йде, поступово відновляються, тобто це питання буде вирішене. На даному етапі, повторюся, оптимального вирішення, якою може бути альтернатива, такого нема. Тому що європейські країни, до речі, Польща і Литва, вони все-таки мають вже стандартні ринки збуту в Європі. Наскільки можуть здорожчати світлі нафтопродукти в результаті таких дій Росії?
Ну, якщо дивитись, розглядати критичний варіант, що дійсно припиняється поставка нафтопродуктів і ми шукаємо альтернативний варіант, то можна говорити про те, що подорожчання відбудеться, ну, мінімум це 10%, то це от 3 гривні в даний момент. Тобто коридор можна розширити там навіть до 6 гривень, 3-6 гривень. Це у випадку дефіциту суттєвого, а у випадку простого заміщення, то от подорожчання мінімум на 3 гривні. Плюс треба враховувати, що на нас буде впливати не тільки проблема поставки нафтопродуктів з Росії, а буде впливати, наприклад, ріст цін на нафту, як ми сьогодні бачимо, вона росте, відповідно, зростає пальне в Україні, і, відповідно, коливання валюти. Тобто курс долара, за євро купують імпортне, тому що 85%, повторимо ще раз, це імпортна залежність. І тому ці фактори, вони також будуть між собою, знаєте, змагатися, хто більше вплине на ринок нафтопродуктів. Якщо говорити про заміщення з інших країн, про проблеми з логістикою, розкажіть. Чим ми насамперед можемо в цьому плані стикнутися? Проблема навіть не в логістиці. Тобто, я думаю, що буде багато компаній, можливо, готових привезти в Україну ці нафтопродукти. Проблема часто у внутрішній логістиці, тобто внутрішній доставці. Тому що є проблема величезна, це з наявністю вільних можливостей транспортних Укрзалізниці, яка перевозить ці нафтопродукти. Тому що нафтопродукти – це готовий ресурс, це не нафта, яку можна поставити по трубопроводах, наприклад, на Кременчуцький нафтопереробний завод, єдиний, який працює сьогодні в Україні. І от ця проблема, її фактично вирішити за останні навіть 5 років, коли постійно питання диверсифікації палива, і газу, і вугілля, і нафтопродуктів, воно стояло на порядку денному уряду, практично нічого не зрушилося з місця. Тобто, і вона залишається сьогодні, це потребує інвестицій, ну, з боку держави, в першу чергу, тому що це питання державної безпеки. Але розуміючи, що в цьому зацікавлені приватні гравці, тобто приватний бізнес, то тут же держава мала би з ними співпрацювати. Але поки що такої співпраці немає. От ми в Україні маємо свій власний видобуток, можливість. Може, все ж таки, має місце сконцентруватися на цьому саме питанні? Ну, чому проблема? Це, бачите, це також в кожній сфері ключовий варіант. І газ, і вугілля, і нафта – це завжди ключове питання. Краще видобувати власний ресурс і переробляти його всередині країни. Це і дешевший виходить ресурс, нафтопродукти в даному випадку. І, відповідно, зайнятість, робочі місця і так далі. Але проблема є те, що у нас застарілий фонд видобутку нафти, це компанія «Укрнафта», вона єдина видобуває. І всю нафту фактично сьогодні контролює група приватна, далі вони постачають свій ресурс на Кременчуцький нафтопереробний завод. Тобто конкуренції як такої немає, можливості для збільшення видобутку поки що немає. Знову ж таки, питання все лежить в площині держави, тому що «Укрнафта» на 50% – це державна компанія. Тобто, знову ж таки, якби держава планувала би і бачила себе на цьому ринку далі, тобто нарощувати збільшення видобутку нафти, постачати нафтопереробні заводи. Були, до речі, ідеї навіть, які розроблялися, щоб видобувати нафту і, наприклад, деякі обсяги нафти постачати в Білорусію і там її переробляти. Mm-hmm. Там сучасніший завод, там 97% фактично ефективність переробки нафтопродукту. На Кременчуцькому заводі це 73% в кращому випадку, тобто різниця майже 20%. Але далі слів якби нічого не пішло. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман нещодавно запропонував повністю відмовитися від імпорту російських нафтопродуктів, що у нас нібито є, ну, не нібито, а можливість повністю забезпечити себе, брати поставки з інших країн. Як ви прокоментуєте цю заяву? Ну, чи можливо це саме? Популістичні зараз такі? Ні, закономірно, що уряд в такій ситуації, коли є ризики припинення поставок нафтопродуктів з однієї з країн, яка є найбільшим постачальником, тобто Росія, вони третину ринку займають, і виникає логічна реакція уряду, що ми можемо знайти альтернативу, але проблема дійсно в тому, що популізмом це назвати не можна, але це радше можна назвати, знаєте, такими оптимістичними заявами. Чому саме зараз? Чому він вчора заявив це, а не тоді, коли саме Медведєв ввів ці санкції? Логічне питання, навіть чому не тоді, коли там санкції вводять чи роблять якісь зміни, а чому це не було зроблено 2 роки, 5 років тому назад. Так. Тобто це, звичайно, мінус в сторону уряду, тому що ці роботи треба було проводити раніше і шукати альтернативу, які називають раніше. Ми, повторюся, на жаль, на даний момент, навіть якщо і пройде тривалий час, там і рік, і два, ми не зможемо сформувати повний пакет альтернативних поставок. Тому що найближчі наші країни, це Литва і Польща, вони не готові переорієнтувати на нас, ну, як мінімум, навіть 3 мільйони тонн нафтопродуктів, щоб замінити Росію. Тому що у них є споживачі на європейському ринку. І їм ціна вигідніша. Більше того, вони отримують фактично частково через
специфічний ринок фінансовий Європейського Союзу, вони отримують субвенції і дотації таким чином. Постачаючи нафтопродукти на ринок України, вони ці субвенції і дотації не отримують просто. Тому для них ми не є з точки зору такої от вигідний, перспективний гравець. Тому навіть часто, коли порівнюють, то все-таки нафтопродукти, які навіть постачаються звідти, з Польщі, з Литви, вони все-таки програють по якості, навіть якщо поїхати в Литву чи в Польщу, заправитись там, і це споживачі також відзначають. Тобто, по якості ніж від Росії, ви маєте і ті нафтопродукти, які тут потім використовуються, які мають там позначку, що вони чи польські, чи литовські. Це технічне питання. Це питання, до речі, також лежить в площині уряду. У нас немає контролю за якістю нафтопродуктів взагалі. У нас тільки компанії контролюють, які самі його привозять. Тобто це ставить великі сумніви, чи дійсно ми бачимо реальну картинку, нафтопродукт якісний чи ні. Тому такі заяви Гройсмана, вони радше більше намагання тримати таку красиву гру при неможливості реально відреагувати на таку проблему. Повторюся, якщо б дійсно виникла ситуація, що Росія би припинила взагалі поставки нафтопродуктів, щомісячно замінити як мінімум 200 тисяч тонн, це мінімум, з інших джерел, такої можливості сьогодні немає. І плюс технічна можливість внутрішня, про що ми з вами говорили, доставка цього пального потім з портів, тому що ми можемо портами тільки доставити його, а потім привезти вже Укрзалізницею, розвезти його по Україні. Можливо, складовою ринку українських нафтопродуктів є скраплений газ. І на початку весни відбулося збільшення ціни на 30%. З чим це було пов'язане? Скраплений газ LPG, він традиційно повільніше реагує за ростом ціни на нафту. І плюс є важливий фактор, ми також залежні там від Росії, постачальник, від Казахстану. І з тих регіонів, звідки відбуваються поставки, це нафтопереробні заводи, і газопереробні заводи в Казахстані, в Росії, вони призупиняли свою роботу на технічні ремонтні роботи. Тобто, насправді, таких причин певних конспірологічних чи якихось таких таємних там не було. Це банальний процес, який компанії проходять там щороку. Вони ремонтні роботи проводять. Проблема інша, що знаючи це, компанії в Україні могли накопичити цей ресурс достатній, наприклад, створити запас на базах нафтопродуктів і, відповідно, не підвищувати ціни на той же ж газ. Але враховуючи те, що друга проблема, про яку ми говорили, відсутність транспортних достатніх можливостей всередині країни, є друга проблема – відсутність так званих баз достатніх, які можуть зберігати ці нафтопродукти, в тому числі і зріджений газ. І ця проблема, вона відображається на споживачах. Тобто вони просто... Чого очікувати далі? Що буде далі з ціною? По-перше, сьогодні ключовим фактором, який буде тиснути на ціну на нафтопродукти, це ріст ціни на нафту в цілому. Тобто ми за квартал, за 4 місяці побачили ріст ціни на 15 доларів від 60 до 75. Тобто це суттєвий показник. Другий момент – коливання валюти. Є також очікування такі, є підозри песимістичні. Це також може вплинути на ріст нафтопродуктів. В цілому, якщо сьогодні відштовхувати середня ціна дизеля 29, а пального 95-32, середня ціна 31, то відповідно десь ріст може відбутися на 2 гривні мінімум. Він вже відбувся на гривню, він відбудеться ще в перспективі десь на 2 гривні. Це песимістичний варіант. А на газ яка ціна буде? Ціна в середньому виходить десь в районі 13 гривень, відповідно вона підтягнеться десь до рівня 15-16 гривень. От такі прогнози. Вартість нафтопродуктів в Україні безпосередньо залежить від різноманітних податків. Чи можливо відмовитися від якоїсь складової, податкової складової, щоб вийти хоча б на рівень цін російських? Дійсно, можна, звичайно, орієнтуватися на країни, які є незалежними в питанні видобутку нафти, як Росія. Там дійсно ціна на нафтопродукти нижча, ніж в Україні. Але треба розуміти, що навіть якщо ми відмовляємось від, наприклад, будемо зменшувати або акциз на пальне, або розглянемо пільгову ставку, наприклад, чи теж ПДВ, яке платиться, чи інші платежі, ми, по-перше, будемо завдавати збитки своєму бюджету, тому що це платежі в бюджет йдуть. А по-друге, треба розуміти, для чого ми даємо цю знижку. Тобто, якщо ми, наприклад, даємо знижку не тільки продавцю цього нафтопродукту, тобто, чи дизпалива, чи бензин 95, чи пропан-бутан газ, а ми даємо виробнику нафтопродуктів, тобто ця компанія повинна організувати виробництво цих нафтопродуктів тут в Україні. На даний момент такої компанії тільки одна – це Кременчуцький нафтопереробний завод «Укртатнафта». І тоді до певної міри це буде
пільга тільки одному виробнику, це фактично антимонопольний комітет, я думаю, відразу буде розглядати справу проти, ну, в контексті таких от рішень. Тому я думаю, що ми такого, на жаль, не побачимо, але в перспективі, якщо говорити про, ну, ми не можемо говорити про відновлення, тому що в нас єдиний завод залишився, який працює в Україні сьогодні. Ми можемо говорити про, скоріше за все, пільги для тих постачальників нафтопродуктів в контексті, якщо вони, наприклад, розвивають суміжні галузі. Наприклад, ми говорили про транспортну складову. Якщо компанії будуть інвестувати в закупівлю обладнання для того, щоб розширити транспортний парк «Укрзалізниці», наприклад, будуть розширювати пропускну спроможність портів, наприклад, складські приміщення, бази будуть будувати, тоді можна говорити про зниження, бо це буде ефект давати. Не буде створювати, наприклад, ситуації, коли через те, що в нас немає відповідних нафтопереробних баз в достатніх обсягах, резервуарів банально, то ціна підвищується, тому що компанії не можуть цей газ привезти по попередній дешевшій ціні, а вони змушені його вже зараз закуповувати по більшій ціні, тому що там завод зупинився, наприклад, на місяць чи на два, чи на скільки. І така ситуація, відповідно, ну, відображається на споживачах. Дякую вам за роз'яснення ситуації. Дякую вам. Про ринок нафтопродуктів в Україні говорили з Юрієм Корольчуком. Лишайтеся із першим діловим.